Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. Допоможе нам у цьому Сергій Грабський, військовий експерт. Вітаю вас. Мої вітання, пане Юрій. Практично весь тиждень насамперед говорять про Солдар. Напевно, почнемо з нього, що там коїться, яка ситуація. Ситуація і за нашими спостереженнями, і за заявами наших військових і політичних очільників в Солидарі є надзвичайно складною. Надзвичайно складною, і ви знаєте, складність ситуації полягає в тому, не тільки в тому, що там ведуться напружені бої, а і в тому, що важко зрозуміти позицію і логіку російських окупантів, які рвуться. Хоча я можу сказати, що вона стає, ну, якщо перейняти їхню логіку, вона стає більш-менш зрозуміла. Тому що, давайте так, від літа жодних успіхів російська армія не мала. Слово абсолютно. Вони тільки відходили, відходили, відходили. Вони мали щось дати, показати якийсь результат. Ну і самі розумієте, що, звісно, вони не зможуть виконати свою стратегічну задачу, вийти на кордони Донецької області, але якщо поєднати два процеси, а саме намагання проводити такі наступальні дії і можливий, як ми всі очікуємо, наступну хвилю мобілізації, то треба перед цією мобілізацією показати бодай якийсь результат для того, щоб якось, знаєте, так зробити певну ексальтацію російського народу, населення, показати, ось наша армія б'є противника. Щоправда, я так думаю, що міністр оборони Олексій Резніков, коли говорив про 5 число, тоді були плани такі, що, мабуть, росіяни все ж таки зможуть захопити або Солідар, або там прорватися десь в районі Бахмута до Нового року, так, щоб на 5 число це вже подати як видатну перемогу. Але не сталося так, як хотілося. Ми продовжуємо обороняти і тим самим ламаємо всі плани російського військово-політичного керівництва, тому що треба розуміти, що кожний день цієї битви відсуває можливість початку цієї часткової мобілізації, відповідно, якщо брати вже таку часову перспективу, відсуває можливість підготовки бойового злагодження і передислокації до додаткових військових контингентів. Вони не можуть це почати абсолютно ніде. Тому з цієї точки зору для нас це виключно важливо. Тому що, знаєте, часом виникає питання, заради чого ми там стоїмо. Ми стоїмо заради того, про що сказав власний міністр і наше керівництво. Ми виграємо час для того, щоб ускладнити противнику задачі посилення свого групування у стратегічних масштабах. Тому що його групування посилюється щодня. Ми відмічаємо пересування техніки, зосередження військ на різних ділянках фронту, що може свідчити про однозначну підготовку їх до наступальних дій. Але таким чином, вроді би, здається, невеликий той населений пункт, і що там 10 тисяч, для нас він все ж таки є важливим. Власне, як і Бахмут. Я просто прошу зрозуміти, що не можна розділяти Солидар і Бахмут. Це одна фортеця. Просто Бахмут, якщо так говорити старовинними дефініціями, це цитадель, а Солидар – це один з фортів, який відчайдушно ламається проти противника і намагається зупинити його. Ситуація там надзвичайно складна. Чому? Тому що, зрозумівши, що або пан, або пропав, до пригожинців вже долучається і ЛНР, ДНР, і так звані козаки, російські козаки, ряжені, як ми їх називаємо. Казаки. Казаки, так. Кізяки, можна. Кізяки, так. І вже і ударні угрупування російської армії. Причому я хочу зауважити, в чому складність додаткова, знаєте, іноді є така зверхня думка, що ось там, типу, якийсь ЛНР, ДНР, що це таке? Ні. Треба розуміти, що ті підрозділи, які ведуть бойові дії там, це є кадрові підрозділи так званої народної міліції ЛНР, ДНР, які мають досить серйозний досвід боротьби з українськими силами оборони. Це підготовлені, вишколені підрозділи. Вони вміють воювати. І саме в цьому полягає складність і інтенсивність тих бойових дій, яке ведеться зараз в районі Солидара. Власне, продовжуються бої на всій цій ділянці фронту. Від Солидара до Кліщівки, я б сказав. Просто на сьогоднішній день медійно більш розкрученим є Солидарський напрямок. Але там є таке поняття, як Красна Гора, там є таке поняття, як Кліщівка. І наші військові ведуть бойові дії. Противник
вминається в нашу оборону. Він фактично, як казала заступниця міністра оборони Ганна Маляр, йде по трупам своїх солдатів, вони лізуть це. І розумієте, це не то, що ми не можемо або не спроможні відбити це. Це вже поза межами здорового глузду, це вже поза межами військової доцільності. І як, ну, завжди є таке поняття, що можна, в принципі, воювати з певною кількістю противника, яка тебе переважає. Але якщо цей противник неадекватно і асиметрично веде ці бойові дії, ну, то вибачте, коли вас дійсно от буквально засипають гарматним м'ясом, ну, оборонятися там, де оборонятися неможливо, дуже складно. Тому от цим і пояснюється надзвичайно жорстокість і інтенсивність цих боїв, які зараз тривають в районі Солідара і, власне, Бахмута. А які втрати пропорційно зараз? Ви знаєте, дуже важко сказати. І чому важко сказати? Загалом, якщо брати стандартне співвідношення, то сили, що наступають, мають перевищувати сили, що обороняються, як мінімум в 3 рази. Це класика, з якою ми вже з вами давно живемо. Але це в класиці. На сьогоднішній день бої, які ми маємо, це інтенсивні вуличні бої, де, власне, задачу виконує той, хто краще до них готовий. І там неможливо досягти якоїсь серйозної переваги, тому що не йдеться, знаєте, за таким класичним сценарієм, що ми сидимо на укріплених позиціях, на нас напали, ми відбили. На нас напали, ми відбили. Ми змушені контратакувати. І таким чином цей от паритет вирівнюється, він просто створюється. І неможливо сказати, що, знаєте, там на 10 загиблих солдат противника ми втрачаємо одного чи двох наших солдатів. Тут ситуація значно складніша. Тут ситуація значно кривавіша, тому що і ми контратакуємо, по нам так само б'ють такі ж самі міномети, така ж сама артилерія, ми несемо втрати. Тому я би сказав, що не розкриваючи цифр, я б сказав, що втрати є співставними українських захисників і російських окупантів. Напередодні спілкувався з бійцем, який зараз, власне, на Бахмутському напрямку. Він казав, що настільки неадекватно поводить себе так російська армія, лізуть настільки, я не знаю, потужно, що втрати 5-1 на нашу користь зараз. Можливо, можливо. Ну, але розумієте, це ще залежить з іншого боку від напрямку. Абсолютно. Я власне про це хотів сказати, тому що, ну, як то пояснити? Звісно, є напрямки, де ми тільки приймаємо атакуючу сторону, і там, безумовно, співвідношення втрат може бути і 5, і 6 до 1, можливо, і до 10, знаючи, якими щільними хвилями вони наступають. Але коли вже йдеться про бої за одну вулицю, коли йде переміщення, ви знаєте, надзвичайно важко читати зведення, які приходять з лінії фронту, коли намагаєшся з'ясувати, що вчора ми були на цій вулиці, завтра ми на цій вулиці, післязавтра нас відбили, через 2 дні ми повернулися туди і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, це складно. І тоді тут шанси зрівнюються, об'єктивно зрівнюються. І ще раз скажу, так, можуть іти вони хвилями, але, як ми вже говорили, я говорив, задіяні і високопрофесійні підрозділи, найкращі, так, як то кажуть, вершки Вагнера з компанії «Ліга», ті ж самі підрозділи ЛНР, ДНР, зараз російські десантники. Тобто ворог робить надзвичайно великі ставки. На це, в принципі, не стратегічне місце. Місце, тому що, ну, назвати містом Солидар вже не можна, він фактично стертий з лиця землі. Якщо так станеться, що керівництво дасть наказ нам відступити, умовно кажучи, з Солидара, чи захоплення російськими військами Солидара дорівнює захоплення Бахмута? Ні, ні, абсолютно. Треба розуміти, що там є такий цікавий населений пункт, як, ну, вірніше, не один населений пункт, Красна Гора. Відповідно до назви ми розуміємо, що це є висота, вершина, з якої можна вести вогонь. Тобто, і плюс ми відходимо на інший рік, на інший бік річки Бахмутка. Так, це невеличка річка, десь там 10 метрів, не більше, але це все одно є водна перешкода. І фактично вже, ну, існують інші напрямки, вірніше, райони оборони, на яких ми можемо вести оборону далі. І в цьому полягає, власне, суть маневреної оборони, коли ми усвідомлюємо, що проти нас діє противник, який в рази нас переважає. Чисель.
Якщо, умовно кажучи, зараз Росія настільки багато зосередила сил навколо Бахмута, це ж теж, по суті, не є таким дуже великим містом. Ну, умовно кажучи, звільнення Херсона, звільнення всієї Харківської, не всієї Харківщини, так? Ну і Бахмут, це якось далеко не співставні речі стратегічно. Чи Росія може там видихнутися? Ви знаєте, ну зарано говорити, що Росія взагалі може видихнутися, тому що потенціал в них ще є. Але ми з вами вже мали приклад боїв Сєвєродонецька і Лисичанська, коли після відчайдушних схваток саме там, після відступу наших військ, ну, під загрозою певного оточення, на цьому все і закінчилося. Білогорівка як була наша, так і залишилася. Угу. Противник далі не пішов, він просто не зміг далі йти. І, власне, я так підозрюю, що в цьому і полягає стратегічний задум нашого командування. Вимотати противника, власне, це написано в будь-якому підручнику з оперативного мистецтва. В чому полягають задачі оборонної операції? Зупинити наступ противника, знищити його наступальний потенціал, примусити перейти до оборони у за невигідних для нього умов і створити передумови для нашого контрнаступу. Як книжка пише, так ми і діємо на сьогоднішній день. Зараз дійсно багато говорить і про Бахмут, і про Солдарну згрупша, про цей напрямок, як інші напрямки, чи є якийсь поступ, чи він такий заморожений зараз? Ви знаєте, не можна сказати про замороження інших напрямків, тому що незрима, але динаміка, і в цьому полягає саме динаміка, має місце на Сватівсько-Кремінному напрямку, на напрямку на ділянці фронту від Сватова до Кремінної. Ми продовжуємо, я підкреслюю, наступальні дії, знищуючи противника на лівому березі Херсонської області. Тому що якщо взяти статистику і подивитися, скільки об'єктів протягом навіть останніх двох тижнів було уражено на Херсонщині, ну, складається враження, що ми таки готуємося до певних активних дій там. Ну, не йдеться про те, що ми там будемо форсувати Дніпро, що ми будемо атакувати. Ні, жодним чином. Ну, тому що в цьому нема сенсу і ми не маємо такої потужної системи забезпечення форсування такої водної перешкоди. Mm-hmm. А мости зруйновані і ми не можемо їх використовувати. Йдеться про створення передумов для наступу з лінії Васильівка, Оріхів, Гуляйполе. По напрямку на південь, на Токмак, ну і з виходом на Мелітополь. Власне, Мелітополь, як я вже казав неодноразово, є нашою стратегічною метою для наступної наступальної операції. Як там ситуація буде розвиватися, ми вже будемо дивитися. Є цікава така локація, як Вугледар. І Вугледар для нас критично важливий, саме тому про це зараз, знаєте, ну, в зв'язку з медійним інтересом до Бахмута не говорять, але Вугледар є ключовою позицією нашої оборони, тому що ми фактично тримаємо під вогневим контролем напрямок Волноваха-Розівка залізничний. Угу. Серйозно перешкоджаючи противнику здійснювати переміщення його військ, сил та засобів на південний фланг Україно-Російського фронту. Таким чином, якщо ми в районі Вугледара просунемося, то ми створюємо передумови для фактично вогневого переривання забезпечення противника на всьому південному напрямку. Тому що ми пам'ятаємо, що Кримський мост діє, як кажуть, в умовах обмеженої функціональності. А противник дуже обмежений в використанні тих перешійків. Фактично один перешійок виключений з роботи. Наслідок того, що по ньому працюють українські вогневі засоби. Йдеться про Чонгарський перешийок, тобто напрямок на Генічиськ, Новоолексіївку, Сокологірний і далі на Мелітополь. А це досить серйозні обмеження. І за тою інтенсивності боїв, яка триває, яка може розвинутися найближчим часом, ну, в перспективі, то цих засобів комунікації буде просто недостатньо. Тому говорити про те, що ситуація заморожена, ну, було б дуже-дуже зарано на сьогоднішній день. Я знаю, ви не дуже любите говорити про персоналі російської армії, але Суровікін аут, Герасимов ін. Я не кажу, щоб ви охарактеризували Герасимова, Суровікіна. Що означають такі кадрові рішення, в принципі?
Ну, знаєте, це приблизно то, як в якому в такому цинічному анекдоті кажуть, що коли публічний дім перестав приносити прибутки, то не треба міняти ліжка, а треба міняти все ж таки шльондр. Така сама ситуація і тут. Йдеться просто про чергову зміну для нас. Тут треба просто розділяти наступне. Йдеться про чергову зміну військового керівництва, тому що, ну давайте, яке по суті нічого не міняє. Хто такий Герасимов від самого початку? Він фактично і є батьком цієї операції від самого початку. Він створив цю операцію, він планував цю операцію, він плекав цю операцію. Тому зараз йому просто, як то кажуть, ось тобі і карти в руки, займайся тим, чим ти можеш займатися. А другий такий аспект, ви знаєте, я би сказав так, що для нас це дуже добрий аспект, це показує, зарано говорити про значущість цього аспекту, але можна вже говорити про, знаєте, таке розхитування ситуації вже внутрі Кремля, тобто боротьба між баштами, коли таким чином Міністерство оборони, досить потужна організація, вказує на місце таким видатним, в лапках, лідерам або діячам сучасної Росії, як Пригожин та Кадиров. Незважаючи на всю їхню критику протягом цього тижня, якщо ви пам'ятаєте, генерала Лапіна призначили хай на таку, ну, не ключову, але пафосну посаду, як очільник сухопутних військ, начальник штабу головного командування сухопутних військ. Ну, а наступним призначення Герасимова на таку посаду. А Суровікіна ніхто не зняв, його перемістили на посаду заступника. Тобто призначили, знаєте, колективну відповідальність вищого генералітету за виконання цих завдань. Для того, щоб, ну, певний момент відмазати того ж самого Путіна від можливих негативних наслідків, того, що обов'язково буде негативним для Росії. Я хочу тільки уточнити, що Лапін це генерал, якого критикував Кадиров неодноразово. А не може, знову ж таки, це про розхитування всередині країни, Росії мається на увазі, і боротьби між різними сферами впливу, так, Пригожин, Кадиров, Міноборони, Шойгу, тобто Герасимов, що потенційно, якщо захоплять Соледар, а це перший міст, то яке Росія потенційно може захопити з липня, щоб не тільки Вагнер вислужився перед Путіним, але й Міноборони, тобто Шойгу. Ну, ви знаєте, я скажу так, з огляду на те, що Шойгу до сих пір міністр оборони, Герасимов, попри його призначення начальником генерального штабу, їм це не обов'язково потрібно. Звісно, колективно це буде таким невеликим, але бонусом, тому що, ну, не Вагнером єдиним воює Російська Федерація. Якщо я не помиляюся, загалом в рядах вагнерівців перебуває від 65 до 70 тисяч. Ну, десь 68 приблизно тисяч особового складу, які діють не тільки в Україні. І кожного дня він зменшується? Не обов'язково. Вони мають, ну, фактично невичерпні ресурси з контингентів, які, ну, за тих чи інших причин не можуть бути використані армії. Йдеться про зеків, йдеться про людей, якими навіть армія гребує, тому що, вибачте, за ними такий шлейф тягнеться, що їх краще не брати в армію, щоб остаточно не дискредитувати їх. Ну і таким чином він видихнутися навряд чи зможе. До тих пір, поки його годують грошима з російського бюджету, і тут ми повертаємося до стабільних трьох основних принципів війни – гроші, гроші і ще раз гроші, він буде почувати себе абсолютно спокійно. Він не воює. Путін ніби дав добро, щоб підвищити призовний вік до 30 років. Це ще ж одна з ознак мобілізації, яка насувається? Ну, в тому числі. В тому числі він розширює так звану базу мобілізаційного розгортання. Тобто, що дозволить йому брати більше людей, а призов до 30 років, це, знаєте, це додатковий, в принципі, крок, такий жест, я б сказав, тому що, ну, знаєте, якщо раніше можна було сподіватися, що люди підуть на контракт,
то на сьогоднішній день охочих іти на контрактну об'єктивно менше, незважаючи на ту шалену інформаційну кампанію, яка зараз ведеться в російських засобах масової інформації. Тому вони змушені використовувати інші методи залучення до війська. І давайте не будемо забувати, що ми чомусь завжди говоримо про часткову мобілізацію, тобто призов військово-навчених, ну, хай на папері, але військово-навчених ресурсів, тобто ті, які вже колись служили в армії, мають якийсь досвід, ну, хоча б знають, з якого боку часом до автомата підходити. А в Росії існує таке непахане поле тих, хто ніколи не служив. І якщо раніше люди там робили певні рухи для того, щоб уникнути служби в армії там до 25 років, після 30, коли ти вже обтяжений родиною, маєш якусь роботу, тобі навіть важче рушити з місця на місце. Тому ти стаєш, знаєте, таким улюбленим об'єктом військових комісарів. Тому збільшення цього призовного віку, він об'єктивно говорить про те, що таким чином вони розширяють можливість залучення більшої кількості людських контингентів. Тому що, знаєте, є два підходи. Одна справа – це працювати і мати програму відновлення боєздатності тих, хто колись служив. І абсолютно інший підхід, абсолютно інша програма – це починати з нуля. Тому так. Ми говорили і минулого тижня, і, здається, позаминулого про леопарди, які чи отримаємо, чи не отримаємо. Цього тижня вже начебто отримали. Єдине, що я процитую, рота танків «Леопард» для України буде передана в рамках створення міжнародної коаліції. Це заявив Анджей Дуда у Львові. Тобто, йдеться нібито про роту танків, яку ми отримаємо. Але в рамках створення міжнародної коаліції. Ця коаліція створена, чи вона буде створена? Ми отримуємо танки, коли ця коаліція буде створена, чи ми вже отримуємо ці танки? Ви знаєте, не можу відповісти на це питання, і ось чому. Тому що ми не чули чіткої відповіді від Німеччини. Тобто перед тим Німеччина має... Це за міжнародними законами. Зброя передається у разі, якщо отримана згода виробника цієї зброї. Леопарди вироблялись Німеччиною. Німеччина завжди якось так от з неохотою обговорювала ці питання щодо передачі тих танків. Тому, можливо, тут, знаєте, прозвучало А і мало прозвучати Б, але має прозвучати Б таке, щоб мати можливість зробити крок назад. І в даному випадку в цьому і полягає, знаєте, така дипломатична софістика, коли Дуда заявив, танки будуть передані, але після того як? Після того як є тільки один, скажімо так, підводний камінь, який може стримати це? Політичне і практичне рішення Німеччини на передачу танків. Гаразд, тоді малюємо карту. Польща дає нам танки, оці рота танків, це скільки, 10-14? 10. Окей, 10 танків, Леопард. Але в тому випадку, коли Німеччина дасть добро. Таким чином зараз слова Дуди, знову ж таки, це каталізатор для Німеччини, щоб вона не давала задню. Мало того, я хочу сказати, що таким же самим каталізатором для Німеччини є і повідомлення або анонсування Сполученими Штатами передачі бойових машин Бредлі. Тобто, таким чином, Німеччині нема на кого кивати, що, типа, ось бачите, ті країни нам не дає, ну, ніхто не дає, а чому ми перші? Ні, вони не перші. Хоча, знаєте, тут є така трошки казуїстика, тому що я кажу так, шановні друзі, а хто вам сказав, що нам не давали бронетехніку? Нам давали бронетехніку? Давайте порахуємо, скільки польських танків воює на нашій стороні, скільки македонських танків. Ну, до речі, специфіка ситуації в тому, що я ці македонські танки свого часу відправляв в Македонію, чи коли служив у Львові. Це коли було? Це на самому початку, здається, 2001, десь 2002-2003 роки. От таке. Тобто це ще Кучма? Це ще Кучма. Тобто ми відправляли ці танки в Македонію, і зараз ці танки повертаються до нас. Тому нам давали бронетехніку. Ми вичерпали фактично всі ресурси радянської техніки у всіх країнах, які колись мали цю техніку. Угу. Тому некоректно говорити, що нам бояться давати ту техніку броньовану. Ми її вже отримали.
Ми отримали десятки одиниць танків, бронемашин, артилерійських систем, боєприпасів, йдеться на тисячі тонн боєприпасів. Зараз йдеться про еволюційну зміну у наданні Україні допомоги. Тепер, в зв'язку з тим, що просто радянської техніки не залишилося, вирішується просто питання, як, у який спосіб, безумовно, ця техніка буде передаватися. І ці самі Бредлі, М113, це просто перший крок. Треба розуміти, і я повертаюся до того, що я казав колись, що після закінчення холодної війни ніхто не готувався до такої конвенційної війни, яку ми отримали зараз. Німеччина, і це є в Вікіпедії, я спеціально дивився там, Німеччина виробила, якщо не помиляюся, більше 3000 одиниць танків «Леопард». А в самій Німеччині на забезпеченні Збройних сил, якщо я знов-таки не помиляюся, чи 335, чи 340 танків. Решта знаходяться десь там по інших країнах, решта умовно знаходяться на зберіганні, але давайте будемо відверті. 20-25 років танк знаходиться на зберіганні, він не експлуатується, ну вибачте, для того, щоб підняти і повернути до бойової діяльності, потрібні ресурси, потрібні гроші, потрібні час, кінець кінця. І визначення, скільки для цього всього потрібно, цього всього. А скільки нам потрібно танків? Ну, я розумію, що чим більше, тим краще, це очевидно. Ну, безумовно. Я б сказав так, то, що сказав Залужний, помножити на 2. Це понад 500, якщо не помиляюсь? Ну, він казав 300 танків, то 600 танків. Ага. 600 танків, тому що, знаєте, ну, треба розуміти, з ким ми маємо справу. І то, знаєте, це і він, і я говоримо так дуже-дуже обережно. Тому що Росія, за останніми даними, вона має більше 10 тисяч танків в своїх ресурсах. Це, звісно, значна кількість з них – це просто ржаві шматки металу, які використати неможливо, але, ну, давайте так, вони ще на пару тисяч танків будуть спроможні щось розгорнути. Там багато інших питань з підготовкою екіпажів, наскільки їх там є і так далі, і тому подобне, тому що ми виснажили їх досить серйозно, і противник має серйозні проблеми з кадровим забезпеченням. Але по залізу, так, ну знов-таки, танки не є критичним показником таким, що от дайте нам 600 танків, і ми... Ну і ми дійдемо до Москви, я розумію, це все в комплексі, це в комплексі, казали. Я б сказав так, що... Ну, останні щонайменше 30 років танки не грають такої важливої ролі в битвах сучасних воїн. Тому можна погодитися і на 300 танків, можна на 500, добре, якщо 600 буде. Британці нам дають танк Challenger. Що це за танк? Ну, це, знаєте, треба розуміти, що існувала свого роду, свого часу така концепція MBT, Main Battle Tank, тобто основний бойовий танк. І якщо подивитися по параметрах, в принципі, без деталізації, звісно, британський то британський, німецький, французький то французький, по параметрах вони, в принципі, є ідентичні по задачам. Тому що вони робилися, ну, знаєте, в стилі такої певної уніфікації. Вибачте, я переб'ю, я необізнаний французький, це Леклер? Леклер. Окей. За принципами уніфікації для спільного використання в бойових порядках об'єднаних сил НАТО. Угу. Тому що Challenger, що Гепард другий, що Абрамс – це більш-менш подібні машини такого ж самого класу. Наступного тижня Рамштайн, що ми ще отримаємо, окрім танків? Ну, ви знаєте, Рамштайн це така дуже серйозна площадка, і знаєте, я б не говорив про таке споживацьке відношення, а що нам ще дадуть. Тому що Рамштайн, як виявилося, є ще такою площадкою, де обговорюються питання і навчання наших військовослужбовців, питання розгортання систем експлуатації, ремонту та обслуговування техніки, що є надзвичайно важливим. І тільки після цього обговорюється питання вже конкретної передачі якихось конкретних видів озброєння. Безперечно, мені б дуже хотілося, з огляду на те, що ми маємо справу і як ситуація може розвиватися, щоб на Рамштайні, на політичному рівні було вже зафіксовано, піднято, обговорено, ну і видалі виконано запит України щодо поставки далекобійних ракет або хоча б дронів дальнього радіусу дії, які можуть доставати об'єкти противника на глибині, ну, щонайменше більше 500-700 кілометрів. Тому що без цього ця війна буде дуже жорстокою і тривалою.
Тому що, знаєте, було таке, ну не то, що побажання, таке, така ідея, що ось ми досягнемо 100-тисячних втрат противника і вони зупиняться. Ну, але ми не, ну, то, що не врахували, а не зовсім взяли до уваги те, що російська пропаганда віртуозно переформатувала мізки росіян, і для них втрата 100 тисяч чоловік є, власне, нічим. Тому що, знаєте, дуже моторошно було усвідомлювати те, що, ну і що, 100 тисяч. Наші діди в Берліні втратили значно більше, але ми ж взяли Берлін, ми показали всім, які ми. То, що Росія до сих пір, по великому рахунку, не оговталася і не перейшла на цивілізаційні рейси, рейки, це і є, власне, наслідками того, скільки дідів, і в тому числі українців, поклали у абсолютно непотрібних битвах Берлінської битви. Так само і тут, знаєте, вони готові, саме страшне, що вони готові нести такі втрати і сказати, що 200 тисяч, вони на цьому зупиняться. Ні, тут радше, знаєте, мова йде про вже об'єктивну неспроможність російської економіки, російського суспільства переносити і витримувати, тягати цієї війни. Тому що ми вже, здається, і говорили з вами, що на 300 тисяч мобілізованих, приблизно півмільйона втекло з Росії. Плюс призовники, йдеться, ну, приблизно загалом, як мінімум, про мільйон робочих рук, які вирвані з російської економіки. Тому, знаєте, це такий бумеранг, який б'є, власне, по російській війні. В якому сенсі? Вони втекли, вони не працюють, вони не створюють якісь матеріальні блага. І вони, ну, можуть зробити, наприклад, не 10, а тільки 3 снаряди. Випустити не 3, а тільки одну ракету. Тобто їх економічний потенціал, як основа любої війни, а війну виграє тільки економіка, він постійно зменшується. Додайте сюди тиск санкцій і всі інші фактори. Ще мені здається, що до Рамштайну важлива системність самого Рамштайну, що це не перша, не друга, не третя, і не абсолютно. П'ята навіть. І ви знаєте, зустріч. Я б сказав так, що свого часу Україна мала унікальний формат взаємодії з НАТО. Була така комісія Україна-НАТО, на майданчику якої обговорювалися різні питання, пов'язані з взаємодією між Україною і НАТО. Я б сказав так, що Рамштайн на сьогоднішній день це є вища ітерація тієї самої системи взаємодії, і дуже важливо, що ви зауважили на цій системності, яка дозволяє говорити про те, що це Рамштайн виявився живучим і ефективним. Тому, повертаючись до того, що ми з вами говорили про техніку, про танки, я абсолютно переконаний, що йдеться, власне, про еволюційність цього процесу. Ми отримуємо техніку, яку ми маємо отримати, яка заявлена, ну тому що це в інтересах всіх, буквально всіх, отримання цієї техніки. Тому спостерігаємо, зберігаємо спокій, допомагаємо нашим Збройним силам. Американська преса публікувала матеріали про те, що українці з наступного тижня почнуть освоювати патріоти. А скільки часу потрібно, щоб освоїти патріоти? Ну, ви знаєте, навіть так, коли він буде в нас стояти? Ви знаєте, дуже цікаве питання. Чому? Тому що є сталі програми підготовки і навчання на Петріоті, але вони розраховані на людей, на військовослужбовців, на людей, які, ну, до цього з цим не стикалися. А наші з вами реалії україно-російської війни показали, що військовослужбовці, які вже не один рік мають справу з противником, реальним противником, вони можуть опанувати цю техніку значно швидше. За моїми оцінками, мова йде про період часу до 3 місяців у повному комплексі, тому що ми освоїмо цю техніку значно швидше. Тому що ми працюємо з технікою подібною, ну, досить тривалий час. Мало того, знаєте, і свого особистого спостереження з іракського досвіду, мені було значно легше після автомата Калашникова перейти на МП-5 або з Макарова на Глок. Тому що це зброя більш інтуїтивна, вона інтелектуальна і дозволяє, маючи певні навички, виконати більш ефективно всі задачі, які ставилися. Така сама ситуація, власне, і тут.
Вибачте, це питання дещо буде цинічним, але кожного тижня практично ми вже звикли, що Україна потерпає від масованих ракетних обстрілів Росією. З нового року, поки їх не було, і слава Богу, звичайно. А чи це не свідчить, що ракет просто вже Росії немає, що вони закінчилися? Ні, не свідчить. Ні? Ні. Ні. Ви знаєте, зарано про це говорити. Мало того, я звертаю увагу на медійність повідомлень і на реалії. Ми не маємо ударів, тому що ми знаходимося от тут і зараз. Ми не чуємо або менше чуємо повітряних тривог, тому що ми знаходимося тут і зараз. А чи означає це, що ракетні удари відсутні взагалі? Аж ніяк. Ну, по Херсону ми бачимо. По Херсону б'ють ракети. Так. По Харкову б'ють ракети. По Запоріжжю б'ють ракети. По Соледару 91 обстріл за добу. По Соледару 91 обстріл за добу. Ну, там не тільки ракети. Але про що йдеться? Противник продовжує намагатися виснажити нас економічно, наносячи удари по критичним об'єктам інфраструктури. Тому вони, знаєте, зараз граються з тими типами і з тою зброєю, яка в них є під рукою. Тому що при любих розкладах, якщо можна так казати, потрібен певний час для того, щоб підготувати і ракети, і носії цих ракет. І коли я, власне, говорив про те, що от нам потрібна дальнобійна зброя для того, щоб уражати об'єкти в глибині території противника, я в тому числі мав на увазі і це. Тому що удар по Енгельсу примусив противника, перше, усвідомити, що вони втратили кілька літаків. А вибачте, один літак – це 6-8 ракет за раз. І друге, вони змусили противника передислокувати ці носії далі від можливої зони ураження нашими вогневими засобами, що так само ускладнює процес підготовки до запуску. Але говорити про те, що вони не будуть бити – ні. Абсолютно ні. Треба бути завжди готовими. І мало того, я вже казав, що існує дві протиповітряні оборони. Перше – це та протиповітряна оборона, яку ведуть наші хлопці в формі, а друга – це протиповітряна оборона, яку веде все інше суспільство, все інше населення України, створюючи передумови розосередження, наприклад, потужностей критичної інфраструктури, йдеться про генератори, про створення альтернативних джерел енергії і так далі, і тому подібне, для того, щоб цей негативний удар, який буде, тому що жодна система, вона не може зупинити всі 100% цілий, був мінімальний для нас. Це створення і так званих сховищ, наприклад, на зупинках, як це було в Харкові. Я, чесно кажучи, дивуюсь, чому ми не робимо такі сховища в інших містах. Це і створення більш такої потужної і стабільної системи укриттів і тих самих пунктів незламності, яких називає наша влада, але в більш захищеній і не в такій експромтній формі, а в якійсь стандартній формі. Тобто уніфікованій формі, модульній формі, щоб їх можна було розгортати, тому що ми будемо визволяти територію і наші там городити, наприклад, щось нове, коли ми можемо взяти щось із Заходу, перенести на схід України, на південь України, щоб забезпечити. Тому ця робота має бути безперервною. Противник має ресурси. Вони будуть намагатися наносити удари. Будуть, можливо, там прив'язувати їх до якихось дат, щось там комбінувати з ними. Але удари будуть. Пакистан буде нам постачати боєприпаси, наскільки це великий ринок зброї ми можемо отримати. І чи не стане так, що Пакистан буде нашим партнером, а Індія буде допомагати Росії? Ви знаєте, так було завжди. Знаєте, ще в 90-ті, на початку 2000-х років, говорили, о, знову Україна з Росією посварилася. А звідки ви знаєте? Україна поставила танки Пакистану, а росіяни передали індусам протитанкову зброю. Це завжди так було. Ну, і, вибачте, в цьому є цинізм міжнародної політики. Коли не існує постійних друзів і ворогів, а існують постійні інтереси. І якщо ми сьогодні, знаєте, тут однією рукою Пакистан продає нам боєприпаси, а іншою він по дисконту купляє російську нафту. Ось чому проблема, ну, не то, що проблема, а в чому реалії ситуації. Тому, якщо ми маємо зиск з цього, якщо ми отримуємо потрібну номенклатуру боєприпасів, це дуже добре.
Ми зараз в паралелі з цим розгортаємо виробництво, як було анонсовано в наших мас-медіа. Мін 80, калібру 82 мм, це не в Україні, але на українських підприємствах за кордоном. Або тих підприємствах, які належать Укроборонпрому за кордоном. Це так само добре. Це Укроборонпром, власне, і повідомив цього тижня. Так, так. А Індія, як вона поведеться після того, як Пакистан буде постачати нам боєприпаси? Чи вона буде лишатись нейтральною? Чи... Ви знаєте, об'єктивно, якщо Пакистан віддає боєприпаси, значить вони не будуть випущені по індійських позиціях. Тому Індія, ну, не буде мати нічого проти. Тим більше, ну, скажімо так, співставлення Пакистана і Індії по потенціалу, вони трошки не на користь Пакистану, тому, скажімо так, це не буде серйозним ризиком для національної безпеки Індії, якщо Пакистан буде віддавати боєприпаси. Ми ж не розглядаємо зміну ситуації в Білорусі, хоча Білорусь віддала вже десятки тисяч тонн боєприпасів Російській Федерації. Це ж об'єктивно зменшує бойовий потенціал тої ж самої Білорусі. Так само і тут. Ви тільки що згадали про виробництво мін 82-го калібру Укроборонпромом за межами України, звичайно. Скільки ми будемо отримувати таких мін? Що це за міни? І що таке виготовлення? Виготовлення, чи це просто збирання, чи це повний цикл? Ну, ви знаєте, тут важко сказати. Чому? Тому що це колись було таке, що гарматний завод і відливав, і відстрілював гармати, і відливав, і робив ядра для гармат. На сьогоднішній день навіть одна міна – це надзвичайно складний виріб і механізм. І сказати, що це буде замкнутий цикл, і вона буде збиратися от виключно на одному підприємстві і виготовлятися, мені неможливо. Тому що тут мають бути задіяні і ливарні підприємства, і обробні підприємства, і підприємства або цехи, які займаються зборкою, і хімічні підприємства. Це дуже розгалуджена система взаємодії між різними типами і галузями промисловості. Тому, якщо ми говоримо про цей завод, це, власне, знаєте, вже в даному аспекті ми говоримо про остаточну зборку цих боєприпасів, а виготовляти їх можуть до десятка підприємств. І в цьому і полягає, ну, скажімо так, складність процесів створення зброї, що на сьогоднішній день зброя не може бути зібрана на якомусь одному підприємстві. Навіть якщо, знаєте, ми звернемося до прикладу того ж самого Шахіда, здається, примітивна зброя, я казав, що її можна збирати у відносно невисокотехнологічних майстернях або виробничих потужностях. Але чіпи – це одне, корпуса – це інше, вибухівка – це зовсім інше. Ті самі двигуни, вони взагалі можуть бути не військовими і так далі, тому подібне. Тому сказати, що от це буде замкнутий цикл виробництва на одному підприємстві, не буде правдою. На сам кінець хотів би лише вас запитати, знову ж таки, щодо снарядів. Ми його снарядного голоду, тобто, не будемо відчувати найближчим часом. Знаєте, ну тут знов-таки відповідь не може бути простою, тому що поряд із снарядним голодом є таке поняття, як ресурс стволів. І ми вже з вами проговорили питання того, що Україна на сьогоднішній день вичерпала запаси радянського озброєння. Ми вже мали, це то, що в відкритих джерелах, інформацію про те, що ми вже відправляли панцергаубиці на ремонт. Ну, і в мене немає сумніву, що і не тільки панцергаубиці, а і краби, і цезарі, і арчери, і М777, і М109 ми так само відправляли на ремонт, на відновлення. Плюс, ну, є інформація певна, що ми оволоділи виробництвом артилерійських стволів, міномети ми робимо. Що стосується власне снарядного голоду, не маючи вже тепер і своє виробництво мін, і можливість отримання радянських зразків, пострадянських зразків з Пакистану та інших країн, де вони ще зберігаються або виробляються, не маючи абсолютного голоду щодо поставок калібрів натівських стандартів, ми можемо говорити, що якщо ми щодо снарядного голоду, то голоду не буде. Ми можемо мати певні обмеження у кількості доступних до використання
стволів, але не снарядного голоду. Ми тільки 155-го калібру снарядів отримали приблизно до мільйона. Тут хотілося б мені ще тільки таку цитату доволі оптимістично вкласти про те, що міністр закордонних справ пан Кулеба сказав, що Україна матиме всю необхідну зброю, аби звільнити свою землю від ворога. Надіюсь, що так і буде. Вірю в це, звичайно. Питання лише часу і звичайно. Питання часу і усвідомлення того, що ворог ще буде нам пакостити, як то кажуть. І ми не маємо права розслаблятися, ми маємо бути постійно готові і гідні того, щоб відбити противника. Дуже дякую вам за розмову. Сергій Грабський, військовий експерт. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось і спокійних нам вихідних і неспокійних ворогу. We'll be right back.